Добрий день, шановні колеги! Дозвольте презентувати підручник «Досліджуємо історію і суспільство» для 6 класу Нової української школи за модельною програмою Ірини Васильків, Ірини Демій, Руслана Шеремети. Автори підручника – Ірина Васильків, Віктор Гуменний, Ілля Паршин, Ірина Демій, Люба Грисюк, Ганна Гінкул, Оксана Басюк, Руслан Шеремета, Марта Костікова, Олена Іртищева. Колектив науковців, учителів, методистів підготував повний навчально-методичний комплект, що відповідає запитам учительства. Також виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, як це було зроблено для 5 класу. Курс 6 класу самодостатній і логічний. Його програму побудовано за формулою 1 плюс 3. Перший розділ «Інструменти історичної науки» знайомить шестикласників і шестикласниць з історичними джерелами, дослідженнями, історичним часом та простором, спеціальними історичними дисциплінами. Формується початкове уявлення про найдавніші цивілізації світу, до якого, немов до снігової кулі, буде додаватися відповідна інформація з наступних розділів. Три наступні розділи є тематичними міні-концентрами, але інформація в них викладена лінійно-хронологічно. Кожен наступний концентр вивчається з опорою на раніше отримані знання. Такий підхід дозволяє організувати вивчення історії стародавнього світу у форматі 3D, тобто формувати цілісне розуміння учнями цього періоду, використовуючи тривимірну систему координат – світ матеріальний, світ духовний, суспільство та держава. Варто підкреслити значну кількість інформації про історію народів, що проживали на теренах України у стародавні часи. Матеріалом з історії України наповнено 12 параграфів. Серед них – 8 уроків практикумів, які мають специфічну структуру. Це значно більше, ніж пропонували шестикласникам раніше. Як ми пропонуємо навчати історії учнів та учениць 6 класу? Наука історія досліджує те, що відбулося в минулому. Усі події, що відбуваються з участю чи з волі людини, людей, хто. Також усі події відбуваються в певний час, коли та в певному місці. Де? Про все, що сталося, можна розповісти, як це було. Ця інформація є конкретною і практично незмінною. У процесі досліджень можуть розкриватися нові деталі, обставини. Тому відповіді на запитання, чому це відбулося саме так, до яких наслідків це призвело, можуть змінюватися. Це залежатиме від того, наскільки повними є відомості про минуле. Ще одне важливе запитання – чому ми це вивчаємо? Адже в шкільному курсі охоплено не все-все, а лише найбільш значущі для нас події, які залишили вагомий слід у світовій історії та історії України. Структура та композиція підручника знайома учням із 5 класу та зручна для продовження роботи в 6 класі. У підручнику реалізовано наступність, дотримано логічність та послідовність у викладі навчального матеріалу. Теми та завдання базуються на вже засвоєних у 5 класі матеріалах інтегрованого курсу. Наявні прямі і непрямі посилання на раніше вивчений матеріал, навички, набуті впродовж 5 класу навчання, інформацію, засвоєну раніше. Апарат орієнтування доступний дітям. Умовні позначки допоможуть візуально розрізняти види завдань. Кожен параграф має актуальну мотиваційну вступну частину – шапочку. З її допомогою легко пригадати вже відомий матеріал, що пов'язаний з новою темою, поміркувати і приготуватися до сприйняття нової інформації, цікавої та корисної. Наприкінці кожного параграфа – рубрика «Перевірте себе» для закріплення набутих знань та удосконалення вмінь. Завдання побудовано відповідно до таксономії навчальних цілей Бенджаміна Блума. Їх можна виконувати в класі чи вдома, індивідуально чи гуртом. Практичні вправи для спільної роботи дозволять попрацювати разом, проявити кмітливість, творити, дотримуючи порад учителя, учительки. Фішка нашого підручника – STEM-вправи для розвитку STEM-навичок. Такими є виготовлення моделі зрошувального землеробства, створення неолітичного лего-поселення, пророщення пшениці, конструювання клепсидри та чимало інших. Запам'ятати і зрозуміти найважливіші поняття і дати легко, адже пропонуємо лаконічні визначення з візуальним акцентом. Ілюстративний ряд вдало доповнює текст, кольорові таблиці вчать систематизувати інформацію. Параграфи поділено на менші змістові частини. До кожного такого параграфа пропонуємо зелені рубрики запитань і завдань для закріплення. Ще однією фішкою саме цього підручника є машина часу, яка допоможе легко пов'язати минуле і сучасність, мандрувати в давнину і майбутнє. Пропонуємо інтернет-підтримку цієї та інших рубрик через QR-коди.
Корисні і цікаві вправи можна виконати за допомогою улюбленого гаджета, а також знайти додаткову інформацію, щоб краще засвоїти тему. Зверніть увагу, що в цій рубриці зібрано 3D-тури визначеними історичними пам'ятками, віртуальні екскурсії Британським музеєм у Лондоні, Національним музеєм історії України, Національним музеєм природознавства США, інтерактивні вправи від Google Arts and Culture, історичні мандрівки за допомогою додатку у Google Earth, робота з інтерактивною стрічкою часу, Histography. Також можна виконати онлайн-вправи, створені на ресурсі Learning Apps, зібрати онлайн-пазли від Національного музею історії України чи побудувати піраміду від Шотландського національного музею. Важлива особливість нашого підручника – увага до історії України. Її вивчаємо не тільки в контексті світової історії, а й докладно аналізуємо на практичних заняттях. Для цього в підручнику є спеціальні параграфи-практикуми. Вони мають невелику теоретичну і унікальну практичну частини. Практична частина для зручності оцінювання складається з трьох підрозділів. Орієнтуємося в історичному часі і просторі, працюємо з інформацією історичного змісту, виявляємо повагу до гідності людини та соціальну активність. Кожен із розділів завершується кольоровими таблицями для узагальнення і повторення. Тут сконцентровано і систематизовано найголовніше. Дітям зручно повторювати і готуватися до уроків узагальнення, а вчителі матимуть під рукою добірку ключових змістових одиниць для фронтальної роботи. Ілюстративний матеріал сучасний, тематично різнобічний. Відповідає віковим особливостям сприйняття навколишньої дійсності учнями. Різні види карт, світлини історичних пам'яток є чудовим матеріалом для дослідження. Методичний апарат підручника дає змогу організувати роботу з картою, таблицями, схемами, ілюстраціями, історичними текстами. Запропоновані завдання будуть корисними для набуття досвіду застосування знань. Різні рівні складності дозволять реалізувати особистісно зорієнтований підхід, ефективно формувати критичне мислення та творчу діяльність. Навчальний матеріал викладено у достатньому обсязі для забезпечення досягнення цілей і завдань інтегрованого курсу. Зроблено значний акцент на українознавчому наповненні тексту і практичних завдань. Дякуємо за увагу. Сподіваємося на ваш вибір і подальшу нашу з вами співпрацю.